Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головні події понеділка дивіться просто зараз. Вижив. У лікарні Мечникова врятували 23-річного бійця, який отримав поранення на Донеччині. 6 років на варті правопорядку. Патрульна поліція Дніпра святкує річницю створення служби. Зимове пірнання, моржування чи виклик для витривалих. Як правильно підготуватися до купання на водохреще? Про це та інше більш детально. Друге народження на Різдво. В обласній лікарні імені Мечникова врятували бійця. 23-річний Михайло отримав ворожу кулю під ключицю прямо на Різдво 7 січня, коли надавав меддопомогу пораненому в районі Мар'їнки. Кулю витягнули ще в Покровському шпиталі, проте вона встигла ушкодити частину артерії молодого бійця. За тиждень, незважаючи на задовільний стан Михайла, рана почала кровоточити через крихітний уламок кулі. Лікарі імені Мечникова провели внутрішньосудинну операцію і витягли уламок. Зараз життю Михайла нічого не загрожує, хлопець вже рветься на передову. Це малоінвазивні операції, які не потребують розрізів, не потребують виділення всієї цієї області, да, і пошуку в глибині рани якихось гілок, які можуть бути потенціально небезпечними внаслідок ураження. Ми використовували технології, які з інших областей медицини для ефективного виключення цієї патології. Йде на спад. В Україні минулої доби виявили понад 5 тисяч нових хворих на коронавірус. Це вдвічі менше, ніж показник минулого тижня, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Водночас одужало більше 2,5 тисяч українців, 78 померлих від ускладнень. Тим часом на Дніпропетровщині минулої доби плюс 127 нових ковід-хворих. Побороли недугу 37 людей, 5 померло. Зараз ми разом з владою готуємо і госпітальну базу, і робимо все можливе, щоб людям надавати допомогу. 15 мільйонів в світі вже захворіли на омікрон, і ми вже точно знаємо, що цей варіант коронавірусу, тобто омікрон, є 7-8 разів заразнішим, ніж дельта. Доплата за щеплення. З 1 березня Національна служба здоров'я України оцінюватиме рівень повної імунізації від COVID-19, а з червня ще й темпи вакцинації дітей молодше 6 років. А це означає, що якщо медик виконуватиме план з вакцинації і матиме багато охочих зробити щеплення, то лікареві раз на 3 місяці нараховуватимуть доплату до ставки. Про це повідомив очільник МОЗ Віктор Ляшко. Першу п'ятірку термомодернізують вже цьогоріч. У Дніпрі за кілька місяців почнуть утеплення кількох багатоповерхівок, що є ОСББ. Все завдяки спільному проєкту міської влади та Державного фонду енергоефективності. Ініціативу вже презентували дніпрянам. Збори та голосування за участь у проєкті, зокрема, вже стартували в об'єднанні співвласників на вулиці Метробудівників 3 у Дніпрі. Багатоповерхівку з 10 під'їздів планують цілком утеплити і встановити 6 індивідуальних теплових пунктів. 50% вартості робіт профінансує держава, 30% зроблять за кошт міського бюджету. 20% грошей ОСББ надасть місто, як безвідсотковий кредит. Об'єднання повертатимуть гроші за рахунок економії енергоресурсів. Експерти кажуть, завдяки тепломодернізації платіжки мешканців зменшаться наполовину. Мы вышли за то, чтобы в нашей квартире было тепло. У меня угловая комната, квартира угловая и холодная одна стенка. Хотелось бы, конечно, чтобы дома было теплее. Я надеюсь, уже через 2-3 месяца мы увидим этот дом, окруженный лесами и люльками, и строители уже будут утеплять фасады, а в подвалах будут строиться ИТП. Если проект покажет себя успешным, дальше это расширять и масштабировать огромными количествами. Уже есть 42 ОСББ, которые подали заявки, и больше 100 стоит в очереди.
Фінансове життя з чистого аркуша. До 1 вересня 2022 українці матимуть змогу відкрито заявити державі про свої реальні статки. Зокрема, про ті, з яких ніколи раніше не сплачували податки. Держава, у свою чергу, обіцяє не карати за ухилення від оподаткування та дати шанс громадянам виправити ситуацію. Основна цільова аудиторія податкової амністії – підприємці, які у 2021 році занижували розмір податкових зобов'язань, ухилялися від сплати єдиного соціального внеску або ж з бізнесмени, які взагалі працювали без реєстрації. У результаті виграють обидві сторони. ФОПів оминуть позапланові зустрічі з податковою та штрафи, а держава поповнить бюджет на майже 25 мільярдів гривень. Сховати статки буде складно, податкова має певні методи. Це такі методи, як оцінка майнового стану через державні органи, що стосуються рухомого майна, так і нерухомого майна. Друге – це перевірка коштовних подарунків, які знаходяться у фізичних осіб. Відстеження не тільки прибутку, але також відстеження витрат, зобов'язання продавців товарів інформувати податкову службу про своїх клієнтів, які здійснюють значні покупки. Сучасні майданчики для ігрових видів спорту, мініфутбольне поле зі штучним покриттям, тенісні корти та комфортні роздягальні і тренерські. У Тернівці в розпалі капремонт дитячо-юнацької спортивної школи «Темп». Комплексне оновлення давно було на часі. Ремонт вперше за більш як 40 років. Деталі в нашому сюжеті. Спорткомплекс «Темп» у Тернівці побудували в 1979 році. З моменту відкриття він не знав жодного капремонту. За цей час зносилися покриття залів, комунікації, затісними за новими стандартами стали й роздягальні. А найбільше незручностей спортсменам і тренерам завдавав дах, що протікав. Нині підрядники вже утеплили будівлю і перекрили дах. Благодаря утепленню фасаду в залі вже дуже тепло, це чувствується. Ведутся внутрішні роботи в залах. Пройшла трансформація внутрішніх приміщень здання, перепланировані роздівалки для більшого удобства спортсменів. Також зроблені роздівалки для маломобільної групи населення. На спортоб'єкті працюють півсотні робітників, зокрема електрики, штукатури, сантехніки. Вони замінили систему опалення, зміцнили будівлю металевими конструкціями. Найактивніші роботи зараз всередині. Там проводять внутрішнє оздоблення, облаштовують системи вентиляції та водовідведення, готують підфарбування стіни. Як тільки дозволять погодні умови, почнемо виконання робіт на вулиці. Тобто монтаж, закінчувати монтаж футбольної площадки, дитячої спортивної площадки і прилегаючої території. У спортшколі місцеві діти займаються волейболом, гандболом, футболом, баскетболом, настільним тенісом та боксом. Після осучаснення планують також відкрити секцію рукопашного бою. Тренери кажуть, їхні спортсмени – неодноразові чемпіони регіону з різних видів спорту. А гандболісти торік взагалі стали срібними призерами України. Проте донедавна умови для тренувань були не дуже. Протікала криша, там покриття в ігровому залі і на площадках. Ну, становилось хуже. Ну, и, соответственно, инфраструктура требовала улучшений. Ну, и слава Богу, что эти улучшения происходят. За проектом у спортшколі побудують майданчики для ігрових видів спорту та мініфутбольне поле зі штучним покриттям. Окремо облаштують тенісні і тренажерні зали, а також просторі тренерські, роздягальні й душові. Я втрачав надію, що його відремонтують, але сьогодні ми бачимо великі зміни. И в ближайшее время надеемся, что будем заниматься тут, готовиться к соревнованиям. І будемо радувати тренерів, родителів. Торік на Дніпропетровщині облаштували 9 стадіонів, звели з нуля басейни у Слобожанському та Нікополі. Будівництво ще одного триває у Кривому Розі. Амбітні плани щодо розвитку спортивної інфраструктури і на 2022 рік. Спортшкола в Тернівці – один із перших об'єктів великого будівництва 2022. В ній займається велика кількість дітей від 5 до 18 років. Після завершення капітального ремонту
спорту, це будуть сучасний спортивний об'єкт, де діти зможуть займатися активними видами спорту і розвиватися. І ми маємо надію, що це будуть майбутні олімпійці. Нині в Тернівській ДЮСШ темп – 380 вихованців. Осучаснення збільшить освітні потужності закладу вдвічі. Яна Стриж, Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий». На варті законності і правопорядку 24/7 сьогодні патрульні Дніпропетровщини святкують свою шосту річницю. З нагоди свята з півсотні правоохоронців Дніпра нагородили подяками, грамотами, наручними годинниками, а декому присвоїли нові звання. Захисники правопорядку згадали, як змінилася служба за ці роки, та висловили свої сподівання на майбутнє. На урочистому заході побувала й наша Вікторія Вахрушина. Служу українському народу. Під гучні оплески колег сьогодні у стінах Дніпровського відділу поліції привітали патрульних поліцейських з нагоди річниці. Тоді, 6 років тому, перша урочиста церемонія проходила у сніжну погоду просто неба. Сьогодні ж відзначали особливу дату в невеликому колі. Все через карантинні обмеження. Для захисниці правопорядку Вікторії Краснокутської цей день став особливим. Сьогодні її привітали з новим званням старшої лейтенантки. Це була мрія і моя, і моїх родичів, і мого дідуся, який дуже хотів, щоб його онука працювала у поліції. Дівчина працює в лавах патрульної поліції 4 роки. Про вибір професії не шкодує. Це видно за блиском в очах Вікторії. Хочу бути корисною нашому населенню, країні, допомагати людям. А от одним з перших, хто спокусився романтикою професії та прагнув змін на краще, став Денис Петухов. 6 років відданої праці в органах правопорядку. Починав з рядового, сьогодні вже майор. Каже, за ці роки безліч спогадів. Згадує, як вперше вийшов на патрулювання та вивчав місто. Сьогодні радіє, що на боці порядку все більше людей та сподівається, що попереду чекають тільки зміни на краще. Зміни і сподівання, мабуть, у більшості правоохоронців їх небагато. Перша зміна – хотілося б отримувати нормальний зворотній зв'язок від наших громадян. Саме здравої взаємодії, розуміння. Більше порозуміння, більше правової свідомості, як від одних, так і від інших, бо ми всі один від одного дуже залежимо. Тисячі врятованих життів та налагоджена робота правоохоронців. Саме цими досягненнями пишаються патрульні Дніпра. За 6 років, кажуть, зміцнився колектив і все більше молоді долучається до лав захисників. Тільки за цей рік прийшло 67 новачків. За ці 6 років у нас з'явилися нові підрозділи, такі як школьні офіцери поліції. Це робота з самими нашими юними дітками. Також у нас появилися спецпідрозділи ТОР, ТАКТІМ, і в цих напрямках ми розвиваємося і не залишаємося, втілюємо, в ногу йдемо із життям, із новими технологіями, запускаємо, заходимо в інтернет, чат-боти свої запускаємо, працюємо із людьми. Та окрім досягнень шестиріччя, неможливо не згадати про тих, кого втратили. 26 вересня 2016 року під час затримання злочинця загинули напарники Артем Кутушев та Ольга Макаренко. Ми тісно підтримуємо зв'язки із родинами Артема і Олі. Ми завжди їх шануємо, ми з ними спілкуємося. Будь-яка допомога, вони до нас телефонують, і ми завжди їм йдемо на зустріч. Сьогодні в лавах патрульної поліції Дніпра понад 9 сотень правоохоронців. Більшість з них віддано служать місту не один рік. За це сьогодні приймали вітання та нагороди від керівництва головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області, управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області, міської та обласної рад. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Костянтин Комлих, Open News, телеканал «Відкритий». Вода лікує, очищує і зцілює. Ще з часів Київської Русі люди вірили, що саме на водохрещі хворі можуть одужати під час купання, а здорові отримають сили на весь рік. Традиційні водохресні купання серед українців поширились у 20 столітті. Відтоді кожного 19 січня біля водойм збираються тисячі охочих відродитися. А роблять це зачасту занурюючись в ополонку. Водохреще хоч і ввібрало в себе багато язичницьких
католицьких і християнських обрядів, проте зараз це не релігійне свято, а день для об'єднання з рідними та наслідування народних традицій, кажуть у церкві. Що дає людям зимове купання та як підготуватися до моржування на водохрещі, якщо ви все-таки наважились, дивіться далі. У свій третій десяток охрестився Син Божий. Так і з'явилось водохреща. Після освячення Ісуса Христа всі віряни почали приходити до річки Йордан, щоб залишити у воді гріхи. Пані Галина занурюється в ополонку кожного водохреща вже 6 років поспіль. Каже, для неї це як перезавантаження всього організму. Це було дуже холодно, дуже страшно. І коли вийшли назовні із води, це було неймовірно. Це мурашки по шкірі, це тепло. Це дивишся на людей і дивуєшся, чому вони всі одягнені, а тобі тепло. Хто хоче перевірити себе, чи в мене настільки вистачить сміливості, щоб перебороти десь себе, то це найкращий спосіб для перевірки. На перший погляд скупатись в ополонці. Що може бути простішим? Однак відсутність підготовки загрожує серйозними хворобами, кажуть медики. Саме новачки нерідко потрапляють до лікарні то з переохолодженням, то із загостренням хронічних хвороб, то з вірусними інфекціями на фоні зниженого імунітету. Пірнати у воду категорично заборонено вагітним жінкам, літнім людям та малим дітям. Моржування, звісно, це один із варіантів закалювання дітей, але до цього процесу треба підходити дуже поступово і знижувати температуру води, яку дитина обливається, або ополаскується плавно. І одномоментно в один день прийняти рішення, що дитина має окунутися в ледяну прорубь, я думаю, що це не зовсім правильне рішення. Найбільш небезпечним водохресне занурення стає для людей із хворобами серця та легенів. Хворі судини можуть не витримати спазму, який спричиняє крижана вода, а бронхіт, астма та інші захворювання дихальних шляхів здатні проявитися просто під час занурення. І через різкий перепад температур може навіть зупинитися дихання. Для органів дихання будь-яке переохлаждення є стресом і не є позитивним. Тому я би не рекомендувала людям, перенесшим ковід, особливо сроком менше 12 місяців, да? Такі експерименти над собою проводити. Важливо не вживати алкоголь перед зануренням, кажуть лікарі, адже спиртні напої знижують відчуття холоду. А якщо температура тіла падає до 31 градусу, людину вже не врятувати, навіть молитвою. Якщо вже говорити про релігійну складову, то до церкви водохресне купання майже не має ніякого відношення. У нас часто стирається межа між народними звичаями та духовними, кажуть священники. Любой большой праздник человек может провести, приближаясь к Богу, а может, находясь от Него на такой же дистанции, на которой и был. Всем, кто собирается прийти вот искупаться, потому что так положено и вообще красота, дополните вот ваш подвиг такой телесный, дополните для вас подвигом духовным. За звичаєм віряни у воду занурюються тричі. При цьому хрестяться і вимовляють в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для купання часто шиють довгі сорочки. 5 років тому вперше стрибнула в ополонку у вишиванці Анна Лисковець. Це було страшно, це було дуже-дуже холодно, але це було дуже хороше відчуття після. Для нас це дає більшу впевненості в тому, що ми не будемо боліти. Це добре для здоров'я, це добре повищає імунітет наш в течение всього року і, мы чувствуем себя прекрасно. Мы стараемся купаться там, где есть пункты обогрева, там, где есть много людей, там, где есть врачи. Пірнатимуть жінки в ополонку і цьогоріч великою сім'єю. У Дніпрі для водохресного купання облаштують 4 місця. У парках Сагайдак та Придніпровський, на Монастирському острові та на озері, що на Червоному камені. Всі локації будуть обладнані палатками для обігріву. Тут чергуватимуть лікарі та рятувальники. Проте пірнати в ополонку на водохреща не обов'язково. Змиває гріхи і будь-яка освячена вода. Лада Донець, Сергій Макаров, Костянтин Комих, Максим Іщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Новорічні свята закінчилися, а зайві кілограми залишилися. Святкові застілля накладають відбиток не лише на вагу, а й на самопочуття. Порушення режиму сну, апатія та ще й стрес на додачу. Як увійти в робочий ритм та повернутися у форму після тривалих свят, Марія Требушенко дізнавалась. Як і більшість, Микита в новорічні свята не дотримувався режиму харчування та ні в чому собі не відмовляв. Олів'є, піца та цукерки були основою раціону в перші дні року, зізнається хлопець. Тож, увійти в режим після затяжних гулянь стало справжнім випробуванням. Появилась лінь.
в зал вообще не хотелось идти, но, слава богу, получилось перебороть и прийти. Было очень тяжело в плане восстановления после длительного перерыва, особенно после неправильного питания и довольно длительного отдыха. Было тяжело, с меньшим весом начал заниматься, но потихонечку прихожу к норме, которая была раньше. Якщо після новорічних засіль цифра на вагах вас не тішить, експерти не радять вдаватися до жорстких обмежень. Щоденні виснажливі тренування та голодування і здоров'ю нашкодять, і зайве скинути не допоможуть. Лучше этого не делать, потому что это стресс для организма. Как стресс для организма переедания, так и стресс для организма сильной физической нагрузки. Организм будет в шоке, будет запасаться жиром, опять-таки думая, что его убивают, грубо говоря. Аби швидко повернутися у форму, достатньо тренуватися 3-4 рази на тиждень. Для кращого результату варто поєднувати кардіо і силове навантаження, кажуть тренери. Обично за праздники набирають від 2 до 5 кілограм. Этот вес сбрасывается, также в течение месяца можно вернуться в обычную форму, и после Нового года количество людей в залах всегда прибавляется. Через надмірне споживання солоного, гострого та смаженого в організмі затримується надлишкова рідина. Як наслідок, плюс на вагах, каже дієтологиня Дар'я Лєвих. За 10 дней 2 кілограма жира точно не прийде. Тобто із них кілограма півтора где-то это жидкость, это лишняя влага, которая остается в межклеточном пространстве, и где-то полкило, может быть, да, жировой массы. Аби вивести зайву рідину, треба нормалізувати питний баланс та раціон. Пийте не менше 2 літрів теплої негазованої води та харчуйтесь тричі на день із дотриманням балансу білків, жирів та вуглеводів. Перше, що потрібно додати, це клітчатка, це овочі. Зараз по сезону у нас сира свекла, сира морков, сельдерей, зелень, капусти, особливо квашена капуста. От запасайтесь квашеною капустою і її обов'язково в кожен прийом пищі включайте. Второй момент – это правильные жиры. Да? Что такое правильные жиры? Это авокадо, это жирная рыба, это оливковое масло, орехи, семечки. Після насичених вихідних люди нерідко стикаються із так званою післяноворічною депресією, кажуть психологи. Тож, аби уникнути відчуття пригніченості та апатії на початку року, не намагайтеся ставити собі жорсткі дедлайни та братися за всі справи одночасно. Саме така банальна і проста причина, яка приводить тому, що нам не хочеться йти на роботу, нам тяжело вставати. Это просто нарушение режима дня. Мы много праздновали, ночью не спали, потом полдня мы спим. Чтобы с этим справиться, нужно просто осознанно строить свой график дня. И это очень помогает. Тож, аби почати новий рік у тонусі, головне – це гарний настрій та позитивні думки. Тоді і здорова їжа здаватиметься смачнішою, і тренування та робота будуть у радість. Марія Трибушенко, Сергій Макаров, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Олеже, прокидайтесь. Саме ця фраза має рятувати українських водіїв від сну за кермом. Юний розробник із Дніпра Давид Рябко запропонував систему, що попереджатиме аварії, якщо водій заснув під час руху. Протягом року десятикласник збирав дані і врешті-решт зібрав їх докупи. Про талановитого підлітка до Всесвітнього дня дітей-віднахідників наш наступний сюжет. Не дати чоловіку на фінальній стадії, щоб він уснув, а наоборот, за несколько, за 10-15 минут не дати чоловіку уснути за рулем. Рік тому десятикласник Давид Рябко вирішив, він рятуватиме водіїв. Сім'я Давида часто подорожує машиною, а тому нерідко хлопець ставав свідком дорожньо-транспортних пригод. Дуже багато проаналізував, багато підняв літератури. А ми зі сторони папи, я допомагали. То, что касается медицины, какие фазы сна, на каком этапе это все, человек засыпает, сколько от засыпания до той точки, когда человек отключается. Давид запропонував унікальний комплекс протидії сну за кермом. Це щось на кшталт вже відомих лазерів та камер, які по очах і нахил голови фіксують стан водія. Або ж як прилад антисон, що чіпляється на вухо кермувальника та після засинання пищить, каже юний розробник. Та у своєму концепті Давид вирішив не реагувати на сон, а попередити його за 15-20 хвилин. Перший фактор – ви чаще всього зіваєте. Наклоняєте голову, мишці розслабляються, шиї, і ви починаєте клівати головою, як говориться. І ще один з факторів – ви часто моргаєте, щоб не заснути. І ваш пульс становиться медленніше і медленніше. Це одні з найосновніших факторів, по крайній мірі, які я помітив.
За задумом Давида, попереджати сон мають датчики, вмонтовані в пасок безпеки. Вони фіксуватимуть уповільнення пульсу, камера, що зчитуватиме прискорене моргання, та лазери, що контролюватимуть положення тіла. Якщо всі ці фактори зберуться докупи, програма скаже: «Олеже, прокидайся». Мій отець, його звати Олег, і мама, коли його буде, говорить: «Олеже». Тобто система Давида попереджатиме не про те, що водій закуняв, а про показники, які свідчать про симптоми втоми і можуть призвести до ДТП. Однак ця ідея поки тільки проєкт, зазначають на міській станції юних техніків. Проте є всі шанси реалізувати цей кейс. Вона буде запатентована саме як корисна ідея. І так, Давид – це не перша його розробка. І як його ідея відрізняється від вже існуючих тим, що вона охоплює декілька симптомів, так і Давид відрізняється тим, що він може подивитися на проблему комплексно. Гурток астрономії та ІТ станції юних техніків Дніпра Давид відвідує вже 4 роки. Зі своїм комплексом протидії сну за кермом молодий розробник неодноразово здобував перемогу на всеукраїнських конкурсах з науково-технічної творчості. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». І інформація на кінець. Більш ніж 2 мільйони гривень виграв дніпрянин у лотерею. Чоловік вгадав всі 5 номерів комбінації. Сума джекпоту – 2 мільйони 48 тисяч гривень. Тож нехай фортуна посміхається і вам. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим та бережіть себе.